Вперше до спортзалу прийшов у 5 років, розповідає нацгвардієць, майстер спорту з дзюдо, самбо, кандидат в майстри спорту з рукопашного бою, 25-річний Олександр Горбунов. У мене тренер сусід, і я таки попав в секцію дзюдо. Я вже займався в секції для самих маленьких дітей. От, а перші тренування – це, можливо, таке знайомство з спортом. Перше, закохуєшся в цей спорт, починаєш ходити регулярно, появляються друзі, нові знайомства. Військовослужбовець каже, добре пам'ятає поєдинок у 2017 році, коли у Харкові здобув перемогу, маючи розрив колінних зв'язок. Їхав і тренеру пообіцяв, що я обов'язково здобуду медаль. І так вийшло, що в боротьбі за третє місце я порвав коліно. І я вигравав там бал чи два, і залишалося 2 хвилини, і буквально цих 2 хвилини я вже на порваному коліні, на характері, так сказати, вже переміг цю сутичку. Вже після змагань нас ми їхали в Києві, була пересадка з Харкова, та я вже йти не міг. Мені вже хлопці допомагали, підстраховували, і вже в Львові тоді вже прооперували. Важким, розповідає спортсмен, був і поєдинок на виконання нормативу майстра спорту. За перше місце боролися з спортсменом з Київської області. Даніл, ми дуже хорошо з ним знали один одного по боротьбі, тому що за півроку до того я в нього програв на чемпіонаті України. Дуже була напружена сутичка, буквально за останніх там 10 секунд до кінця я зумів кинути на оцінку в азарі і так і вже достояв, ще скільки там, 8 секунд достояв. Відчувається, відразу згадується вся робота, яка була зроблена з самого дитинства. Відразу подзвонив тренеру в Дунаївці, тренери як з Хмельницького, так і з Львова. І багато друзів теж відразу підходили і всі привітали з цим. Було дуже приємно і такі відчуття. Це те саме, що запам'ятовується один раз на все життя. Олександр Горбунов виступає за національну збірну Нацгвардії. 4 роки тому, говорить, підписав контракт на службу. Мені завжди подобалась військова служба, тому що я знав, що це дисципліна, загортування духу. От ти стаєш справжнім чоловіком. І я захотів служити в Національній гвардії в Хмельницькому, тому що вже тут тренувався, і підписав контракт. Ми входили в склад патрульного підрозділу, такі були наші функції виконання роботи військової. Зараз виконуємо завдання з охорони об'єктів критичної інфраструктури. За словами Олександра, свого часу перемагав росіян, робив це на спортивній арені. Боролися з росіянами на тренувальних зборах в Ялті колись. Ось, і ми їх завжди кидали і перемагали як на татамі, так же само і переможемо зараз в цій війні. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.